Хочете впливати на громадську думку? Спонукати до дії тисячі, а то й десятки тисяч людей? Спробуйте пропаганду! Лише декілька нескладних маніпулятивних прийомів, і ваша мрія стане реальністю. Певно, на таку рекламу звернули б увагу Гітлер, Сталін та ще низка найжорстокіших диктаторів світу. Нині до цієї тактики вдається і Путін. Кремлівська машина пропаганди, запущена ще Радянським Союзом, працює наповну і, треба визнати, дає свої плоди. Так росіяни шостий місяць поспіль вихваляють так звану спецоперацію, при цьому повторюють мантру про «ми ж брати», 8 років дамбілі Бамбас, 8-й рік жаліють народ Донбасу і заперечують присутність російських найманців та техніки на сході України. Кричать про збіднілий Захід і не бачать, як закриваються заводи та йде бізнес з їхньої країни. Як пропаганда готувала росіян до війни, які існують засоби та методи дезінформації, та чи можна цьому протистояти, розповідаємо далі. Пропаганда – це метод впливу на громадську думку через використання правдивих, напівправдивих або відверто фейкових аргументів з метою укоренити в суспільстві певні погляди та ідеї. Цей прийом надзвичайно ефективний, адже апелює до почуттів людини, використовуючи при цьому дуже прості меседжі. Є лише свій, чужий, добро і зло. До того ж, якщо постійно повторювати одну і ту ж інформацію на телебаченні, у ЗМІ, на радіо, отримаємо набір наративів, які міцно засідають у голові. Керуючись методикою пропаганди, найсильніше почуття – це страх. Фейкомети уміло користуються цим, окреслюючи небезпеку ззовні. Таким чином людина змушена захищатись, і всі подальші її дії будуть спрямовані проти ворога. Ну, ви впізнаєте. Якби ми не напали, вони б напали першими. Ответ Росії буде незамедлительно. Навішування ярликів – ще один пропагандистський прийом, мета якого – показати, що вороги не люди, їх варто знищувати. Тезу про нацистів та бандерівців путінські посіпаки просувають ще з 2014 року. І з початком активної фази війни агресивна риторика посилилась. У російських новинах не говорять «бійці полку Азов», а для росіян вони лише укрофашисти або націоналісти, а українська влада – київська хунта. Причому такі висловлювання лунають навіть від посадових осіб Російської Федерації. Захватили власть і удержують її. Із цього прийому випливає наступний – підміна понять або правильна розстановка акцентів. Пропагандисти намагаються приховати правду, однак якщо зовсім сховати її не можна, то потрібно спотворити, зробити менш болісною. Відтак, замість слова «війна» росіяни кажуть «спецоперація», замість «вибухи хлопки», не звільнення з посади, а освобождення і так далі. Навіть за складним поняттям імпортозаміщення криється сумна істина. Бізнес масово йде з країни-терористки, адже не бажає фінансувати диктаторський режим Путіна. Усі так думають. Прийом, який залучає на свій бік людей, які ще вагаються та шукають альтернативні джерела інформації. Вільнодумство становить небезпеку для пропаганди, тому дезінформатори на Росії створюють ілюзію, що їхні наративи підтримує переважна більшість населення. Відтак, кишенькові журналісти публікують тільки вигідні для себе матеріали, опускаючи інші точки зору. А найстрашніший ворог пропаганди – критичне мислення. Тому Скабєєва і їй подібні вчать вимикати логіку та сліпо довіряти будь-якій інформації. Тому якщо по телевізору сказали «правда», значить «правда». Чому? Бо так сказали. Певні ідеї або погляди повинні просувати популярні особистості, оскільки їм вже і так довіряють. Підсвідомо людина схильна покладатися на думку знайомих або відомих їй персоналій, при цьому не перевіряючи інформацію. Саме тому актори, співаки, спортсмени, які підтримують російську агресію, не поза політикою. Вони – рупори пропаганди, адже за ними стоять десятки шанувальників, які пізніше беруть до рук зброю та йдуть вбивати і катувати українців. А ще пропаганді властиво перекручувати слова та факти. Це, скажімо, коли основа новини правдива, але диявол криється у деталях. Попереджений – значить озброєний. Слідкуйте за інформаційною гігієною, читайте тільки перевірені медіа та донатьте на Збройні Сили України.